шаришь. Когда шаришь про спорт. Знову хто в ньому взяв участь, ну звісно, що Стральченко, хто як не Дмитро, видав асист і Пасічнюк забив. 1-0. Для Б'янканері. Ну, це буде окей, плані. Ух, хроп, як Стефан. І так. Чому маки не рекуче? Сьома! Сьом! Сьом! Збирать надо? Стральченко. І Бондарчук забиває. 2-0. Там гол, є! Дамчук. Ні, перехоплення. Стральченко. Добирає. Черпачко. Лов набирає квитки. Стральченко. Стральченко проводить пролов. Та. Хорошо вирізає. Стральченко, як зараз Стральченко прокинув! Але не забив. О, зворот, це мога ГВ. Шаришь. Когда шаришь про спорт.